90 дітей воїнів АТО відправилися на оздоровлення до Угорщини. Таку допомогу сім'ям, які постраждали від російсько-української війни, країна-сусід надає вже впродовж 6 років. Скільки хлопців та дівчат загалом мали змогу відпочити за кордоном, дивіться далі. Більше 200 дітей з усіх областей України цього літа мали змогу відвідати Угорщину. Група, яка вирушила за кордон на початку вересня у складі 90 осіб, стала найчисельнішою. Під час перебування, яке триває тиждень, діти мають дуже насичену програму. Зокрема, запланована екскурсія містом Будапешт. Вони відвідують міський зоопарк, а проживають на озері Валенці, яке є другим за величиною в Угорщині. Дітям можу побажати сьогодні гарного відпочинку. Аби ви тиждень так собі класно, суперово відпочили, і би у вас залишилось дуже багато класних, шикарних вражень про Угорщину, а потім десь через певний період, аби ви взяли своїх батьків за руку і сказали, поїхали знову в Угорщину, але вже як туристи. Декілька років поспіль керівником табору була Брігітта Суперак. За словами жінки, в Угорщині дітям цікаво, і кожен, хто відвідав цю країну, отримує лише позитивні враження. Я продовжую тримати щоденний контакт із українськими дітками, незважаючи на те, що змінила посаду. Вважаю, підтримка такого спілкування дозволяє краще зрозуміти, що необхідно дітям в чужій для них країні. За 6 років програми в Угорщині відпочивали більше 3000 дітей українських вояків. Щоправда, кожен взяти участь в проєкті має змогу лише один раз.